Іларіонівська школа давно потребувала реконструкції. Аж настільки, що на стінах та стелі з'явилися тріщини та грибок. Її дітям вже не можна було знаходитися в таких умовах. Це перший капітальний ремонт закладу за понад півстоліття. Розпочатий цей ремонт з покрівлі, бо вона дає основні неприємності для школи, де і з'явився грибок, і протікає на стінах це все. Тож дах школи оновлять повністю. Наступна частка робіт – то термомодернізація фасаду і заміна вікон. Далі ремонтники візьмуться за внутрішнє оздоблення. Також добудують корпус, в якому будуть спортивна та актова зали. Поруч зведуть сучасний стадіон, адже школа – це ще й спортивний осередок селища. Школа, як розумієте, вже вік свій віджила у плані того, що вона вже зістарилася морально. І тому потребувала завжди ремонту. А школа у нас осередок не тільки навчальний заклад, але й осередок взагалі активного життя наших односельчан. По суті, від старої будівлі лишиться хіба що юридична адреса та кілька носійних стін. Школа реконструйована повністю, замінена криша, окна, замінена вся проводка, замінена все отоплення, буде приведена в порядок територія вокруг вместо розбитого асфальту, там буде сучасна плітка. Повністю завершити реконструкцію планують наступного року. Ганна Вовк за матеріалами обласної адміністрації.